Є уточнення від поліції Києва щодо нічної атаки дронами. Загинув 41-річний чоловік, ще двоє отримали поранення. Слідчо-оперативні групи працюють на місцях у кількох районах столиці. Сьогодні вночі ворог вкотре атакував Київ. В результаті обстрілів загинув 41-річний уродженець Чернігівщини. Ще одна жінка і чоловік отримали поранення, їх госпіталізували. Пошкоджень зазнали житлові та нежитлові будівлі і більше 6 автомобілів. Слідчо-оперативні групи та криміналісти поліції Києва продовжують працювати на місцях та документують наслідки чергового нападу Російської Федерації на місто. Це була заява поліції Києва.